В ефірі ЧСН «Постфактум». До вашої уваги останні події семи днів. Установка металопластикових вікон та дверей швидко і недорого. З такою пропозицією до вас можуть підійти на вулиці або завітати просто додому. Фахівці застерігають, не поспішайте замовляти послуги в агенції, про які вперше чуєте. Адже так ви ризикуєте залишитись і без грошей, і без нових вікон. На цій неділі було у середу, в четвер. На цій неділі вже в п'ятницю, в суботу. Ну, завал уже 5 місяців. Майже півроку пенсіонерка Ольга Іванівна добивається виготовлення вікон, половину вартості яких вже сплатив її чоловік. Люди, що роздавали листівки на вулиці, пообіцяли здійснити послугу за 2 тижні. Але спершу взяли аванс – 3,5 тисячі гривень. Взяли візитку на вулиці Смілянській між Дворцом піонерів і Макдональдсом. Позвонили по телефону, під'їхав цей хазяїн, забрав на офіс, на офісі оформили договор, сказав, через 15 днів, тому що новорічні свята, через 15 днів ваші будуть вікна готові. Вікон не поставили ні через обіцяні 15 днів, ні через 5 місяців. Виправдовуються, мовляв, не вистачає матеріалів та робочих рук. Щоразу обіцяють, цього тижня замовлення виконають. У таку ж ситуацію потрапила ще одна черкащанка Світлана Валентинівна. Історії схожі. Аванс сплатила, та вікон і дверей чекає вже місяці. Чому ж ви обманюєте, говорите, на цій неділі, на наступній неділі, місяця вже один, другий, третій, четвертий буде закінчуватися скоро, і ви все говорите, на наступній неділі, на наступній неділі. Ми вас не обманюємо. А що ви робите? Представники агенції, де жінки замовили послуги, зустрітися із журналістами відмовилися. Запевняють, проблем із клієнтами немає жодних. Вікна і двері Світлані Валентинівні встановлять вже через кілька днів. Щоправда, обіцяну досі не виконали. Є клієнт, як я вам можу розказувати по телефону, ну, скажімо так, конфіденційну інформацію по поводу клієнта. Ну, розумієте, вони кажуть, що ви їх обманули. Це так, так насправді чи ні? Ми розмовляли з нею, у неї в суботу монтаж. Які питання? Головна проблема, кажуть фахівці, у тому, що на словах клієнтам обіцяють виконати замовлення вже за 2 тижні після сплати авансу. Однак за договором виконання робіт підприємці зобов'язані розпочати упродовж місяця після сплати усієї вартості. Повної суми вони не вимагають. Узявши аванс, годують клієнта обіцянками. Говорять, що ви сплатіть завдаток певну суму грошей, а потім, після того, як ми встановимо металопластикову конструкцію, ви сплатите повну суму. Але в договорі, ну, найчастіше це, наприклад, пункт 3.1 в договорі, яким передбачається, що ви сплачуєте повну суму, а пунктом 3.2 передбачається, що ми починаємо виконувати свої зобов'язання протягом 30 днів після того, як ви сплатите всю суму договору. Щоб не дати себе обдурити, спеціалісти радять перед підписанням уважно читати договір про надання послуг, звертати увагу на зобов'язання обох сторін, вартість, строки виконання та гарантії. Не вкладайте домовленостей із першим ліпшим виробником. Опирайтеся на досвід своїх друзів, знайомих, родичів, сусідів, які вже замовляли на цьому підприємстві дану послугу і залишилися задоволеною. Скарги від черкащан на віконних шахраїв надходять регулярно до міліції. На території Черкащини органи УМВС вже отримали більше 100 подібних заяв. Нарікають на 4 підприємців. Чи будуть вони покарані, покаже час. Провадження слідчого управління знаходиться 4 кримінальні провадження, по яким понад 100 осіб потерпілі. Ці провадження незабаром будуть направлені до суду, там проводиться певна робота. Регіони Європи – нове відкриття. Під таким гаслом відбувся перший Європейський конгрес місцевого самоврядування у польському місті Краків. Організував захід Інститут східноєвропейських досліджень. Його мета – створити умови для налагодження тісної співпраці між центральною і регіональною владою. На запрошення європейських партнерів участь у ньому взяла і голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. 800 представників місцевого самоврядування та експертів із адміністративної реформи з різних країн світу відвідали засідання Конгресу у Кракові. 10% із них – українці, розповідає голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. Із Польщі вона привезла не лише отриманий досвід, а й чимало емоцій та вражень. Каже, в захваті від того, як поляки бережуть свою екологію, як дбають про своє здоров'я та навколишнє середовище. Враження, як від Європи. Коли приїжджаєш туди, відразу змінюється вигляд. Це прекрасні дороги, як пісня. Коли їдеш, ти забуваєш, що ти їдеш. Естетично оформлене все, що оточує громаду.
Проїжджаєш у нас ліси, посадки, там, коли ми заїхали в Краків, це здебільшого поля. Але якщо поля, то вони, кожна частиночка, знаєте, дуже так оформлена, догляджена. Дводенна програма конгресу включала в себе понад 60 подій, що складалися із різних напрямків обговорення та проходили у формі дискусій, доповідей, семінарів та презентацій. Тематика розвитку місцевого самоврядування була ключовою в обговоренні, адже захід був присвячений 25-річчю адміністративної реформи у Польщі. Після розпаду якраз Радянського Союзу вони все зробили для того, щоб переламати і психіку поляк, і зорієнтуватися на європейський достойний рівень життя. В них це вдалося. У рамках заходу Валентина Коваленко взяла участь у низці дискусій. Вона наголошує, ставлення представників різних країн-учасниць конгресу до делегації з України була дружнім. Особливо європейці захоплювалися патріотизмом наших громадян. Поляки і європейці – налаштовані підтримувати Україну. Вони сподіваються, що все-таки Путін відступить, що війна, як вони прогнозують, за 2 роки закінчиться. От, і країна все-таки наша витримає всі ці виклики і буде однією з найсильніших європейських держав. Дивлячись на європейців, нам є чому повчитися, зауважила голова обласної ради. Це і зміцнення місцевого самоврядування, і здійснення соціально-економічних перетворень, і розвиток культури, адже українцям є чим пишатись. Люди невротично чого реформи сприймають? Тому що вони, по-перше, бідно живуть, а коли би влада дала можливість відчути, що все-таки є піклування про людей. Є реформа та, яка зараз уже якісно, хоч дуже важко, але починає змінювати життя. Поляки переконані, Польща сьогодні не була б там, де вона є, якби 25 літ тому не ризикнула. Чи вдасться Україні ефективно втілити заплановані реформи, прогнозувати не береться жоден експерт. Адже універсального рецепту успіху немає. Кожен народ має знайти власний шлях. Меморіальну дошку своєму випускнику Віталію Вергаю, що загинув у зоні АТО, встановили у Черкаський ЗОШ номер 28. У такий спосіб рідні, побратими та вдячні земляки вшанували подвиг бійця. Снайперська куля наздогнала розвідника на Донеччині. Цього року, 8 лютого, він пішов із життя, захищаючи свою батьківщину. Побратими пригадують, Віталій був справжнім професіоналом і не боявся загинути заради мирного майбутнього. Ну, він одразу зарекомендував себе. Ну, это человек широкой души, будем говорить так. Положительные качества. Как военный он профессионал. Именно разведка – это его. Увічнити його подвиг зініціювала громадська організація «Черкаський союз учасників АТО». За фінансовою допомогою звернулися до місцевих владців. Заручилися підтримкою працівників школи, де навчався атовець. Дуже їм за це вдячний, за їхню, я не знаю, повагу до нас. Це дуже приємно. Дуже приємно. У навчальному закладі, де свого часу навчався Віталій, відкрили меморіальну дошку, а у шкільному музеї облаштували невелику експозицію. Тут зібрали фотокартки героя та спогади рідних. Ми зібрали матеріали, зустрілися з родиною, зробили куточок такий у нашому музеї бойової слави. А коли вже трошки загоїлись рани, почали думати про те, що треба, мабуть, зробити меморіальну дошку, тому що в куточок бойової слави хтось прийде там, а мимо школи ходять кожного дня люди. Рідні не стримували сліз, як і всі присутні. Принагідно подякували усім за підтримку та висловили співчуття родинам загиблих атовців. Пам'ять цих бійців, хлопців, які першими, майже беззбройними, роздітими, вийшли на бій з ворогом. Вийшли і захистили нас з вами. Майже 400 тисяч гривень з обласного бюджету коштував ремонт 3 кімнат фізіотерапевтичного відділення Черкаської міської дитячої поліклініки номер 2. Минулоріч трохи менше 200 тисяч гривень пішло на оновлення фасаду будівлі закладу. Відремонтоване відділення та обличчя поліклініки контрастують із загальним станом будівлі, зведеної майже 100-річчя тому. Гроші на капремонт є, кажуть чиновники. Чому ж досі його не зробили, з'ясовували наші кореспонденти. Оновлене фізіотерапевтичне відділення вже не лякає маленьких пацієнтів. Діти охоче приймають лікувальні процедури.
Це навіть порівняти невозможно, те, яке було і які зараз умови. Звісно, в такі умови, в такий ремонт приємно з дитиною приходить. Ну, звісно, неприємно в такі заведення, але тим не менше, коли приходиться, то краще, звісно. Коли так, чисто, акуратно, що діти не бояться обдертих стін. Медсестра відділення Анна Харенко працює тут уже 30 років і пам'ятає, в якому стані були кімнати. Протягом останнього року тут відпускали фізпроцедури більше сотні дітям щодня. Жінка каже, ремонт був на часі. Воно вже на голову сипалося, стіни обдерті, ну саме була страшна підлога. Підлога це була настільки вбита, що ну прямо було неприємно ходити по такому і працювати тим більше. І прямо було стидно перед цими пацієнтами, перед цими дітками. Втім, уваги будівельників потребує уся поліклініка, яка вже через десяток років відзначатиме сторіччя. Директор департаменту охорони здоров'я Олег Стадник каже, капремонт запланований. Втім, фірма-виконавець робіт, яка виграла тендер на 1 мільйон 800 тисяч гривень, має сумніви щодо того, чи витримає старенька споруда натиск будівельників та чи не постраждають при цьому пацієнти. Коли вони вилізуть на дах, нічого не трапиться. Тобто, що не завалиться сама конструкція. І кажуть, ми приступимо до виконання робіт за умови, якщо буде повне інструментальне експертне обстеження цієї будівлі. Таке обстеження, каже пан Стадник, триватиме щонайдовше 3 тижні. Коштуватиме воно поліклініці 50 тисяч гривень. Питання виділення цих коштів депутати міської ради розглянуть на найближчій сесії. Що ж до експертизи, то якщо її висновки будуть негативними, каже чиновник, пацієнтів тимчасово переселять. А капремонт все ж зроблять. Філіал оздоровлення у Черкаському парку 30-річчя Перемоги відкрили осередок клубу довгожителів. Їхнє гасло – змінити ліжко, пігулки та відвідини лікарень на фізичні вправи у воді. Така ініціатива належить Олександру Толбатову, який вже 16-й рік поспіль пропагандує здоровий спосіб життя. Філіал клубу встановили на нижньому озері парку. Благословити добру справу прийшли священники. Напутні ж слова бажання добра і довголіття лунали з вуст черкастів, які не перший рік ведуть здоровий спосіб життя і пропагандують його серед інших. Навчив, розказав, перший раз пішла купатися на хрещення. Це 2011 рік, 14 градусів морозу. З того моменту, як тільки є можливість, йду купаюсь. І в мене дуже велика йому благодарна за те, що я можу тепер своїм знайомим, друзям розказати те, що можна плавати в жилетах. І ті, хто люди, які не вміють плавати, вони можуть відчути оце, цю можливість, що це легко, здорово, що це можна, що це не страшно. Тренування у цьому філіалі клубу триватимуть із 5 години ранку до 9. Будуть раді бачити тут усіх охочих і молодь, і людей похилого віку. До речі, вони є найактивнішими відвідувачами. Вони вдячні Олександру Толбатову за ініціативу та його унікальний винахід – плавальний жилет. Благодаря опыту этого уникального человека мы сделали всем своим детям жилеты, своим знакомым жилеты. И сейчас есть у нас друзья, которые не боятся вместе с нами, с 7-летними детьми, переплывать возле парка 50-летия Днепро. Заняття у воді чоловік практикує увесь рік. З цього приводу навіть жартує. Каже, сезон закриваємо 31 грудня, а відкриваємо 1 січня. Я взагалі не медик, я чоловік-практик, просто практик. Я на себе испытал все буквально, и хождение по больницам, по аптекам, но 16 лет будет 26 июня, я, как говорится, с аптеками, с больницами не дружу. Продовжуємо випуск. Гектари прополених лісів, тисячі посаджених дубів та сосен. Такі результати кількох років роботи шкільного лісництва села Трушівці, що на Чигиринщині. Щоб заохотити юнатів до наступних звершень, Чигиринське лісове господарство обладнало для них навчальний кабінет. Детальніше про офіційне відкриття шкільного лісництва – далі у сюжеті. У цьому році Олександр Панченко – випускник Трушівської школи. Із майбутньою професією хлопець визначився – буде лісівником. Омріяну спеціальність здобуватиме у Білій церкві або Умані. Любов до природи юнак відкрив у собі під час занять у шкільному лісництві. Мені ця професія почала подобатися. Нас, Раїса Олександрівна, вчитель екології, нас возили у лісництво. І ми допомагали лісникам вішати шпаківні, садити ліс.
і мені припала до душі ця професія. Досвідчені працівники школи пригадують, вже 10 років трушівські школярі садять дерева. Лісництво ж на базі «Альма-Матер» діє вже 3 роки. Діти спільно із місцевим лісовим господарством висівають насіння дерев, вирощують саджанці, створюють ліси та доглядають за ними. Нам було досить цікаво дізнатися про справу наших лісничих. Як ви вже бачили в презентації, то наші учні приймають участь в багатьох конференціях, конкурсах та семінарах на екологічну тематику. У шкільному лісництві займаються учні 8-11 класів. З юнатами працює вчитель біології та екології Наталія Перевізник. Педагог виросла неподалік лісу, тому любить природу, береже її та досліджує. Своє зацікавлення природознавством ентузіастка передає дітям. Вони, як тільки знають, що приходить весна, це така пора, коли вже, як то кажуть, дуже хочеться на природу, їм вже в класі не сидиться, і вони самі ходять. А коли ми вже поїдемо до Холодного Яру? А коли ми вже підемо в ліс? А коли вже нас будуть лісники вести садити сосну? Ну, вони самі бігають за мною. Офіційне відкриття лісництва відбулось за сприяння Чигиринського лісового господарства. Підприємство за власний кошт відремонтувало для дітей кабінет шкільного лісництва, обладнали приміщення необхідною технікою. Усього в області лісівники опікуються 12 шкільними лісництвами. Сподіваються на плідну подальшу співпрацю не лише під час навчального року, адже влітку ліс особливо потребує турботи. Буде час нагулятися, але ви, як члени шкільного лісництва, не повинні забувати за свої прямі обов'язки. Сьогодні пожежонебезпечний період, є у вас лісничий, є директор на місці, ви повинні тісно співпрацювати і допомагати. На відкритому уроці діти презентували результати своєї діяльності, а це вже тисячі висаджених дубів та сосен, гектари прополених лісів. Гості школи упевнилися, майбутнє лісів Черкащини у надійних руках. І долучившись своєю працею до цієї справи, ви повинні знати, що тільки людина, яка має добре серце, яка з любов'ю відноситься до дерева, тільки тоді те дерево ростиме гарне, буйне і приносить тебе користь. Щороку на порозі літніх канікул батьки постають перед проблемою. Де оздоровити дітей, щоб із користю і без особливих втрат для сімейного бюджету? Чиновники запевняють, вибір є. От лишень визначальним залишається фінансове питання. Наші журналісти збирали думки черкащан. Аріні Кашубі 15 років. Дівчинка уже двічі відпочивала у літніх оздоровчих таборах. Збирається і цього разу. Від літа 2015 Аріна очікує лише позитиву. І ще більше море впечатлень, нові знайомства і нових вважатих, і з ними теж нові знайомства. Мама Аріни, Наталя, сама з теплотою пригадує, як у дитячі та юнацькі роки відпочивала в оздоровчих таборах. Жінка переконана, у подібних закладах діти зміцнюють власне здоров'я, творчо розвиваються, а найголовніше – вчаться спілкуватися. Тому грошей на двотижневу путівку для доньки не пошкодувала. Очень рада, что мой ребенок знает, что такое лагерь. Сама выросла с 6 лет до 16, по несколько смен за лето мама мне с папой брали путевки. Это очень круто, это очень действительно классно, потому что дети общаются, дети умеют дружить. Проживання у будиночках із кондиціонером, туалетом і душем та насичена спортивно-розважальна програма. Такі умови обіцяють у таборі, котрий обрала Аріна. Вартість одного дня – 160 гривень. Загалом трохи більше 2000 гривень за 2 тижні. Керівництво закладу розповідає, цього року набирати дітей складніше. В цьому році немає соціальних путівок, тому дуже важко дітям оздоровити дитину. Але наповнювання табора у нас буде повністю. У департаменті освіти облдержадміністрації кажуть, цього літа в регіоні діятимуть різноформатні заклади оздоровлення дітей – позаміські та міські, денні та стаціонарні. Традиційно відчинять свої двері пришкільні табори відпочинку, тож вибирати буде з чого. В системі освіти планується, що буде працювати біля 566 пришкільних таборів, в межах 200 таборів праці відпочинку. І також у нас будуть стаціонарні табори позаміські, 9 таких таборів, які працюватимуть для дітей в стаціонарними такими умовами. Але державне фінансування пришкільних таборів недостатнє. Нині розрахункова вартість харчування на день коливається у різних районах від 1,5 гривні до 10. Тож основний фінансовий тягар ляже на плечі батьків.
Власне кажучи, навіть там, де кращі умови, в межах 10 гривень 33 копійок розрахункова вартість харчування, є райони, де, наприклад, гривня 56. Цього, очевидно, мало, і ми мусимо просити батьків, щоб вони допомогли або в натуральному виразі продуктами харчування, або в грошовому еквіваленті. Ми поцікавилися у черкаських мам, де відпочиватимуть їхні діти з огляду на такі реалії. Опитування засвідчило, перевага надається бюджетному та екологічному виду оздоровлення. Родственникам на дачу. А санаторії, табори? Ні, поки рано. Я боюся, вона у нас шустра дуже. До бабушки з'їздити і, може бути, на морі в кінці літа перед школою. По грошам це само собою вже, звісно, зараз. Время такое непростое наступило. Вот. А еще хочется, чтобы оздоровился больше на свежем воздухе, как бы, ну, так интереснее нам в лесу где-то палаточка, костерчик. Не буду ездить, ехать. А чего так? Ну, буде, він домашній, бабушки буде в селі. Лікарі та психологи всього світу б'ють на сполох. З кожним роком зростає кількість подружніх пар репродуктивного віку, які відмовляються народжувати нащадків. Нині в Україні так званих child-free, за даними Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук, майже 500 000. Тих, хто свідомо відмовляється від дітей, наші журналісти знайшли і у Черкасах. Костянтин Баранов запевняє, з юного віку відчував, що ніколи не захоче мати дітей. Нині йому 31, і чоловік не бажає брати відповідальність за виховання своїх нащадків. От є люди, які люблять заводити вдома домашніх животних, собак, кошек. Є люди, які цього не люблять робити і живуть без домашніх питомців. Точно так же є люди, які хочуть мати дітей і які не хочуть. Тільки в випадку, коли ми говоримо про дітей, здесь ответственность гораздо больше. И вот я осознаю меру этой ответственности, и поэтому я не хотел бы причинять страдания другому живому существу. Рух Child Free виник в США наприкінці 20-го століття, коли американки почали відстоювати право на самореалізацію, дозвіл на аборти та узялись спростовувати тезу про те, що жінка зобов'язана народжувати дітей. На території України така тенденція набула популярності з 2004 року. Психологи це явище називають аномальним та грішать на психологічну незрілість особистості і проблеми у родині, де вона зростала. Скільки б людей, з якими б долями ми не зустрічали із таким усвідомленим ставленням до відторгнення батьківської ролі, ми будемо завжди стикатися із проблемою стосунків з батьками. Тобто запитайте в такої людини, яка не хоче мати дітей, яке було ставлення до неї батьків. Серед child-free також є жінки. Соціологи зазначають, з них лише 17% не народжують через проблеми зі здоров'ям. Гінекологи ж наголошують, для прекрасної половини людства материнство є профілактикою багатьох хвороб. На жінок, які свідомо відмовляються від дітонародження, чекає низка серйозних недуг. Пухлини можуть чекати, передчасне припинення циклу, функцій статевих органів. От, ну, ще психологічні якісь зриви можуть бути, кліматичний період змінювати свою нормальну функцію. Молода мама Мар'яна Верховцева вважає небажання мати дітей тимчасовим явищем. Дівчина народила сина Кирила ще коли була студенткою. Мало знала про небезпеки та ризики під час пологів. Тому, каже, наважитися на дитину їй було нескладно. Нині вона встигає і працювати, і виховувати маля. Мар'яна каже, синочок – її найперша мотивація знайти роботу і далі розвиватися. Так, як тебе любить дитина, тебе не любить ніхто. Так тебе не любить мама, так тебе не любить коханий чоловік, так тебе не люблять рідні брати, сестри. Це абсолютно ні з чим не порівняване відчуття, коли є оця маленька така людина, яка любить тебе попри все, попри те, який в тебе настрій, як ти вдягнена, як ти його вдягаєш, що ти йому говориш. Просто вона тебе любить. На Черкащині кількість child-free ще не підраховували, однак лікарі та психологи називають це явище тимчасовим, наголошуючи на тому, що кожна людина рано чи пізно замислюється про нащадків.
Такі головні теми тижня, що минає. Наступний випуск інформаційно-аналітичної програми по ЧСН «Постфактум» дивіться вже 14 червня. Тоді і побачимось.